Володимир Рудківський. Бухтик з тихого затону. Частина шоста. Одужання. Сьогодні Микола Володимирович вперше за багато днів дозволив Олі вийти на двір. І, звичайно, поруч з нею був Сергійко. Оля мала вигляд ще не дуже здоровий, проте очі в дівчинки з цікавістю бігали на всі боки. А на обличчі часом з'являлася усмішка. І від того Сергійкові здавалося, нібито сьогодні якийсь особливий святковий день. А хвороба. Коли Микола Володимирович дозволив Олі вийти на двір, він між іншим зауважив: Швидше забудь Олю про свою хворобу. Пам'ятай, що зараз найголовніші твої помічники сонце, повітря і. Він затнувся, добираючи потрібне слово. Вода! поспішив підказати Сергійко. Е, ні. заперечив Микола Володимирович, про це поки що думати рано. А от прогулянки саме те, що тобі зараз потрібно. Сергійко зрадів: чим чим, а прогулянками Оля буде забезпечена. Про це вже він сам потурбується. Тетя Клава ніби здогадалася, що у Сергійка на думці. Вона поправила комірець оленого платячка і застерегла дівчинку, тільки не дуже захоплюйся тими прогулянками. Потім скосила очі в бік Сергійка і додала І не здумай ганятися з ними на випередки». Було більше ніж зрозуміло, кого саме мала на увазі строга тьотя Клава. Проте Сергійкові навіть у голову не приходило ображатися на неї. І ось вони йдуть по м'якій шовковистій траві. Під незвичайно блакитним і високим небом. На узлісі весело і різноголосо щебечуть пташки, стрімголов вистрибують з під ніг коники, а річка попереду виблискує так, як ще ніколи до того не виблискувала. Напевно, тому що поруч ішла Оля. О, як чудово! мружичись від сонячних променів, казала вона. Навіть у голові трохи запаморочилося. Та ти не хвилюйся, це тому, що я довго пролежала. А я б і дня не міг пролежати, зауважив Сергійко. А ще знаєш, про що я думаю? Я думаю про те, що було б добре, аби пішов дощ, отоді я тебе познайомив без бухтиком. Усмішка повільно сповзла з оленого обличчя. Сергійку, якимось дивним голосом мовила вона. «а це правда, що Вітя Капустін...» Коли побачив бухтика, з переляку забився під ліжко. Ще яка правда. радісно вигукнув Сергійко. Ми його ледве докликалися з відтіля!» Він сподівався, що Оля ще раз посміється разом з ним. Проте Оля не сміялася. Розумієш, якщо це правда, ви, хлопчики, набагато хоробріші, ніж ми, і все одно вітя заховався під ліжко. А що вже тоді казати про мене, коли я дівчинка? Ти що, боїшся бухтика? здивувався Сергійко. Ні, не те щоб дуже, але. Оля озирнулася. Чудові тут місця, вона про це вже писала мамі. Але надто вже таємничі, загадкові. На півдорозі до затону стояв бетонований колодязь, оточений з усіх боків клумбами. З цього колодязя качали воду для санаторію. Оля трохи відсунула ляду і зазирнула всередину. Темно, як, сказала вона, і тихо, Сергійко, а бухтик зміг би сюди пірнути? Звичайно, зміг би, запевнив Сергійко, він куди хочеш, може пірнути, йому аби лише була вода. І тут Сергійкові прийшла до голови така проста, така блискуча думка, що він ледь по лобі себе не ляснув з досади, і чому ця думка не прийшла до нього раніше? Бухтик скільки разів жалівся, що йому важко діставатися до санаторію. Немає по дорозі жодної путньої калюжі. А він, Сергійко, лише слухав та кліпав очима. Так, по дорозі до санаторії нема жодної калюжі чи ковбані, думав тепер він. Зате є колодязь, а в ньому води стільки, що вистачить не тільки для бухтика, а й для всіх водяників. Вони проминули світлий березовий перелісок. І опинилися в рідкому осечняку, котрий майже впритул підступав до завороту лісової річки. Звідсіля, мов на долоні, виднівся просторий тихий затон. Он там, на протилежному боці, оселився барбула, сказав Сергійко. Бачиш, корч ледве визирає з води. Там він і живе. Ага, бачу. А бухтик де мешкає? Трохи ближче до нас, отам. Де вербліс виходить на чисте розводдя, а ліворуч починаються болота, дуже грузькі болота, з трясовинами, і десь серед них є галявина, де русалки виконують танок на честь водяницького свята повного місяця, і лише цієї ночі люди можуть їх бачити. Так казав бухтик. Оля замислено подивилася в той бік. Напевне, це дуже гарно, коли танцюють русалки, мовила вона. Напевно. Згодився Сергійко. Бухтик казав, що так, як танцює чара, не танцює ніхто. А знаєш, де знаходиться будиночок русалок?» Он там, неподалік від старої верби. То верба барбули? запитала Оля. «А то ж його. Підійдемо ближче. Оля сіла біля верби і довго дивилася на оголене коріння старезного дерева. Затим докірливо зауважила як же тобі не соромно, Сергійко. Давно треба було зміцнити це куріння. Ти ж сам казав, що буде з барбулою, коли верба звалиться у воду. Невже забув? Я не забув, винувато відказав Сергійко. Я весь час пам'ятаю про це, тільки в мене зовсім не було вільного часу. Я розумію, сказала Оля. Вибач, ти ж стільки просидів біля мого ліжка. За цей час можна було б не одну, а з десяток верб зміцнити. Правильно я кажу? Сергійко промовчав. От бачиш, а я сьогодні знайшла в кишенці моєї куртки одну записку. Сергійка наче морозом обсипало, от зараз Оля стане докоряти йому або що ще гірше глузуватиме, що ж, нехай, він знав, на що йде. Проте Оля сказала дуже просто Знаєш, що ми зробимо? Ми будемо зміцнювати коріння разом, гаразд? Ще пак. вихопилося у Сергійка. Скільки це робити не так вже й легко. Треба спочатку відгородити вербу від води верболозовим плотом, а то вимиватиметься земля, а вже потім засипати коріння. Тут не один день треба працювати. Ну, то й що? відказала Оля і вперто стрипнула кіскою. Скільки треба, стільки працюватимемо, нехай верба простоїть ще довго. Вони збігали до слюсаря за лопатами, сокирою, і приступили до роботи. Тепер вона довго стоятиме, примовляла Оля. Сто років не менше, підтакував Сергійко і з хеканням забивав у намул сухі кілки. Несподівано за спиною Олі почулося Ось веде. Ви Лопата випала з її рук. Дівчинка застигла не в силі озирнутися. Проте це був не бухтик, а Вітько Капустін. Він подав лопату Олі, а Сергійкові сказав Давай допоможу заплітати лозу. І тут же похвалився. Знаєте, а спектакль вийде ого го який. Ох, і потанцюють в мене Васько Миколаєнко і цей бухтик. А чого їм треба танцювати? запитала Оля. Тому що так вже казка складена. То що не читала її? Чому не читала, читала і не раз, відказала Оля. І чомусь їй стало шкода бухтика. щастя нечистої сили. З деякого часу в лісовому санаторії почали творитися дивні речі. В найпотаємніших куточках раптом ні з того, ні з цього лунали пронизливі крики то струсить повітря гучне ревіння водяного бугая, то пугач зарегоче так, що у декого аж мороз по шкірі піде, то над самісінькою головою зловісно закряче ворон. Від того крику тьотя Клава щоразу хапалася за швабру і обурено проголошувала. «А ну геть тобі нечиста сила, і звідкиля вона взялася на мою голову? Трохи пізніше дивні вигуки пересилилися з потаємних куточків санаторію до палати, де мешкали Вітько Капустін і Сергій Комикатюк. Час від часу звітіля долинало таке дружнє вовче виття, що здригалися не лише дівчатка чи тьотя Клава. Навіть віконні шибки, і ті тихенько брязкотіли з переляку. А ще через якийсь тиждень гукання, витя і ревисько долітали вже з усіх палат, де оселилися хлопчики. Щоправда, варто було тьоті клаві з'явитися на порозі, як дивовижні крики негайно припинялися, і на тьотю клаву дивилися невинні хлопчачі обличчя. А через хвилину все починалося знову. Для дівчаток настали нелегкі часи, вони не знали ні хвилини спокою. То несподівано з-під дверей до палати з шипінням забіжить загадковий вогник і почне гасати навколо столу. Або хтось постукає в двері і хрипким голосом оголосить, що він не хто інший, як бармалій, і просить впустити його погрітися. Навіть речі і ті почали поводитись незвичайно. Раптом без ніякої на те причини здіймуть гучну метшню мильниці на туалетних поличках, кеди маленької Наталі Гаврилюк двічі без сторонньої допомоги видиралися на височенний шпиль головного корпусу, а так як злізати з нього вони ще не навчилися, то їх вирятовувало все дівчаче відділення. Після цієї подорожі кеди цілий день пролежали під ліжком, а наступної ночі видряпалися на верхівку найвищого в цих місцях берестка. Нарешті тамара, наконечна, найхоробріша з дівчаток, вирішила дізнатися, яка ж то нечиста сила бешкетує на території санаторію. Те, що вона побачила першого ж вечора, напевно, запам'ятається їй надовго, а побачила Тамара всього на всього крихітну іграшкову карету, запряжену трійкою сірих мишенят. Мишенята мали напрочуд чепурний вигляд коротенькі білі платічка, і блакитні хусточки на голові. Бігали вони по коридору найгірше від баских коней. Побачивши Тамару, трійка мишенят хвацько повернула в її бік. Мишенята без сумніву мали намір завітати в гості до дівчат. І якби Тамара не встигла хряснути дверима перед їхніми писками, невідомо, що б тоді вчинилося у дівчачій кімнаті. Ясна річ – що після того дівчатка вже не мріяли про коридорні прогулянки після відбою. Проте й на цьому не закінчилося. Незабаром перед дівчачими вікнами почали прогулюватись якісь істоти, з голови до ніг загорнуті у біле. Істоти ці тяжко зітхали і тоненькими голосами канючили. Ми приведе сирітки, впустіть нас! Дівчатка від таких прохань пронизливо верещали. І накривали голови подушками. Тьотя клава врешті не витримала і одного разу влаштувала засідку за кущем боску. Вона ледь ледь не спіймала маленького привода сирітку. Добре, що воно мало прудкі ноги, а то б дісталося бідолашному на горіхи. Отож нічого дивного не було в тому, що при кожному шурхоті дівчата починали тремтіти як дрібне осикове листячко. І зрозуміло, чому вони десятою дорогою обходили стару розлогу ялину, що росла одразу ж за футбольними воротами. Зовні ця ялина нічим не відрізнялася від десятків чи навіть сотень своїх подруг, хіба що на одній з її лап гілок висіла диктова дощечка з неоковирним надписом. Кожен, хто читав його, одразу дізнавався, що тут і до чого. Надпис був ось який. «Отуто живе нечиста сила, вход по перепусткам. Треба відзначити, що Вітько Сергійко майже годину билися над цим надписом. Вони намагалися зробити якомога більше помилок. Нехай кожному буде відомо, що під Ялиною сидять не учні 4 класу своїми друзями, а справжнісінька нечиста сила, яка школи і в очі не бачила. Коли тья Клава вперше побачила цю дощечку, їй одразу ж заманулося зазирнути під ялину, аби ближче познайомитися з нечистою силою. Проте Микола Володимирович, котрий наспів саме в цю вирішальну хвилину, сказав, що цього робити не варто. Чого це не варто? обурювалася тьотя Клава, стискуючи в руках добрячу лозину. Повірте мені, старій, таких безкідників світ ще не бачив. А нашим дітям потрібен спокій і тиша. Вони ж не якісь там діти, вони хворі діти. Немає в нас хворих, рішуче заперечив Микола Володимирович. Запам'ятайте це. Хворі діти не пустують і не граються, а коли вони це роблять, то треба лише радіти за них. Таким чином, нечистій силі пощастило. Сьогодні під ялиновими лапами знову зустрілися Сергійко та Бухтик. Щомить Томо проковтнув таблетку і став видимим. Поруч з Сергійком лежав пакунок, загорнутий у газету. Повіриш, батько від щастя місця собі не знаходить, повідомив Бухтик. Коли побачив, як ви зміцнили коріння його вербі, почав підстрибувати, мов той карасик. Його маша теж місця собі не знаходить, тільки від злості, все не може вибачити вам загибелі своєї подруги зубатки. Обіцяє помститися за неї. Бач, як воно повертається. І бухтик важко зітхнув. А тут ще з суходихом не ладиться. Я вже уявляю, яким він має бути, та не знаю, з чого його робити. Подумаємо разом, підбадьорив його Сергійко. Коли що дядько Костя матеріалом допоможе, в його майстерні все є. Бухтикове обличчя миттю проясніло. От спасибі. вигукнув він. Але коли ви з Олею прийдете до затону читати вірші, мені вже проходу не дають через вас. Прийдемо сьогодні по обіді, пообіцяв Сергійко, будемо біля вільхи, що нависла над самісіньким берегом. Ти знаєш її, сам мені показував. Ну, нарешті, вихопилося обухтика. Значить, можна оголошувати збір водяників та русалок? Можна, погодився Сергійко. Та спочатку давай з тобою заглянемо до одного колодязя. А це що таке? поцікавився бухтик. Щось схоже на затон, заходився пояснювати Сергійко. Хоч і маленький, зате ого, який глибокий. І головне, посередині між річкою і санаторієм є де пересидіти спеку і ось це візьме з собою на новосілля. Сергійко простягнув другові пакунок, загорнутий в газету. Що це? запитав Бухтик. Моя стара піжама і куртка. Будеш підкладати під себе, бо там, мабуть, тверде дно. Край лукомор'я дуб зелений. Бухтик стрілою летів по затону. Збирайтеся швидше. вигукував він. Агов. Прийшли Оля з Сергійком. Першим прибув сам господар затону, і все ж не втримався водяник. Зазирнув по дорозі до старої верби. Треба ж таке. Вже вкотре розчулено приказував він. Чужі, зовсім чужі дітлахи, а дивися ж ти, що зробили. О, тепер нам з тобою жити та й жити, прошелестіла верба. Швидше батьку. гукав бухтик. Вони вже прийшли. Барбула підплив до сина і всівся на найзручнішому місці, плескатому камені, геть порослому м'яким підводним мохом. Всівся, підпер рукою щуку і ласкаво подивився на Сергійка з Олею. Ні, ти лише подумай, все примовляв він. Зовсім чужі діти. На жаль, гостей було видно не дуже добре, заважав невеликий кущ верболозу. Треба перенести цей кущик у бік», – зауважив барбула синові, а то нічого не видно. А ще краще перенести в бік не кущ, а камінь, на якому ти всівся, – посміхнувся бухтик. Барбула замислився. І то правда, врешті згодився він. Господар затону піднатужився, закректав і переніс своє сидіння на кілька метрів. О, сказав він, тепер видно все як на долоні. До господаря Затону підпливла квакуша примудра. Останніми з'явилися чара і Омаша. Чара час від часу дмухала собі на пальці вони ще не відійшли від крижаної джерельної води. Омаша розляглася на калимку з найм'якішого підводного моху, який взяла з оселі покійної зубатки. Мені здається, що я Олю вже десь бачила, зауважила чара, лише не можу пригадати, де саме. То її бачила вчора, нагадав бухтик. Вона разом з Сергійком і вітьком зміцнювала вербове коріння. Ні, я її бачила набагато раніше. Схоже було на те, що ця думка не давала спокою і господареві затону. Він уважно придивлявся то до доньки, то до Олі, нарешті зробив висновок. Та ви ж схожі одна на одну, як дві краплини води. Я теж про це подумала, підтакнула Квакуша примудра. Ха, дві крапелини, втрутився й собі бухтик. Вони й характерами схожі і працювати люблять, не те, що деякі, додав він, стишивши голос. Згадай, як Оля трудилася біля твоєї верби, точнісінько так, як чара біля свого джерела. Одна лише Омаша не брала участі в розмові, хоча теж не відривала погляду від дітей, проте на думці в неї було зовсім інше. Ет, попалися б вони мені вночі, а що? Треба буде спробувати заманити когось з них на галяву під час свята повного місяця. Всі зібралися? запитав бухтик і жваво заплескав долоні. Увага, даю сигнал. Оля сиділа на березі і тремтіла від кожного шелесту. Вони вже зібралися? пошепки спитала вона. І бухтик, і барбула? Думаю, що так, а на берег вони не вийдуть? Ну, що ти, сонце для них небезпечне, так що можеш нічого не боятися. Вважаю, що крім нас тут нікого немає. Я намагаюся вважати, тремтячим голосом відказала Оля. Я дуже намагаюся, я понад усе намагаюся. По той бік затону лунко вдарила хвостом рибина. Це сигнал нам, сказав Сергійко. Можеш починати. Край лукомор'я, дуб зелений, долетіло до слухачів, що розсілися у глибині затону. І золотий ланцюг на нім, і день, і ніч, там кіт учений на ланцюгу кружляє тім. І всі мимоволі уявили собі цей дуб на самісінькому краю непрохідної лісової гущавини, куди навіть ворон не залітає. Стоїть він, могутній і незламний. Жоден листочок не здригнеться в його густелезній кроні. А десь зовсім поруч, грізно вдаряє в камінний берег океанська хвиля. Дива там, лісовик там ходить, русалка на гілі сидить. Точнісінько, як у нас, захоплено прошепотіла чара. Русалки це ми. А лісовик то даваня. Барбула застережливо приклав пальця до вуст, і маленька русалка слухняно замовкла. А Оля читала далі. І тридцять витязів чудових із хвиль виходять смарагдових, і з ними їх ватаг морський. І знову в усіх перед очима постала гущавина дрімучого пралісу. Пролунав скрегіт ріні під важкими. Розмірними кроками морських витязів, що з'явилися із смарагдових хвиль, прозвучав у настороженій тиші безтямний регіт пугача. Цей регіт, ніби сповіщав про те, що незабаром над пралісом пролетить ступа з бабою ягою і горе тому, хто трапиться їй на дорозі. Відбринів над затоном схвильований голос Олі. Вже давно діти пішли до санаторію, а підводні мешканці все ще сиділи в глибокому заціпенінні. Нарешті Барбула підвівся з каменю, оглянув усіх строгим поглядом, і врочисто почав. Віднині я, господар усіх навколишніх місць, наказую цей затон надалі іменувати Лукомор'ям, а вільху, під якою сиділа Оля. Іменувати дубом зеленим. Але ж не може Вільха бути дубом, нагадав бухтик. Прошу замовкнути, владно прогримів голос господаря затона. Як я наказав, так тому й бути. Ясно тобі? Ясно, знітився Бухтик. Таким свого батька він ще ніколи не бачив. Тож би й воно. А ще для тебе, Бухтику, є одне завдання. Дізнайся у свого товариша Сергійка адресу ватага морського і напиши йому від мого імені листа. Так, мовляв, і так, добрий день тобі, ватажа морський, прийми гаряче братерське вітання від ватага річкового Барбули, ну і так далі. І дивлячись синові в очі, строго закінчив. Тільки щоб мені без перекладів було, зрозумів? Зрозумів, виструнчився Бухтик. Коли підводні мешканці почали розпливатися по своїх домівках, до брата наблизилася Омаша. Ти не зміг би запросити на свято повного місяця своїх товаришів? скрадливим голосом попрохала вона. Ну, хоча б одного Сергійка. Це можна, відказав бухтик, мені не важко і весь санаторій запросити. Це вже зайве, достатньо одного Сергійка. Обіцяєш? Обіцяю, запевнив Бухтик. О, коли б то він хоч трохи замислився над дивною пропозицією старшої сестри, тоді б він, безперечно, відвів би небезпеку, котра загрожувала його товаришеві. Та цього разу думати Бухткові не хотілося. Він ледве дочекався, коли заздрісна Омаша відпливе подалі, тоді вибрався на берег, розгорнув схований у кущах Сергійків подарунок. І почав розглядати піжаму. Гарна річ, врешті зауважив він. Дуже гарна. Шкода таку підкладати під себе. Ні, я спочатку хоч трохи походжу в ній, а там буде видно. Кінець шостої частини. Далі буде. Якщо вам подобається слухати про бухтика, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал Світ Казок. І до зустрічі!